чим цікавий був цей рік, що минає якраз для вас, як для письменника? У минулому році, 2015-му, мені довелося часто зустрічатися із своїми читачами. Я об'їхав пів Закарпатської області практично у різних районах, у різних аудиторіях. Мав такі зустрічі, дуже цікаві, які принесли задоволення і мені, і тим людям, які були присутні. І сподіваюся, що наступний рік буде таким самим. І треба сказати, що крім морального задоволення, вся моя літературна праця мені ще принесла деякі такі матеріальні, які, так би мовити, маленький заробив трошки. У всякому разі, гроші, які були вкладені у видання моїх книг, вернулися і ще з великим плюсом. То для Закарпаття є досить і не унікальна. Можна сказати, що унікальна річ. У мене є така дуже потужна група підтримки, декламатори, професійні тамади, можна казати, весільні старости, які мені і вже й порахували, такі як Василь Мародій з Валявщини, сказав, що мої тексти він вже озвучив на тисячу, одна тисяча весіль, і їх чули близько 100 000 чоловік. Ось так Мародій порахував. І я скажу, що слово русинське є затребуване. Є десятки, у всякому разі, десятки, сотні тисяч людей, які його читають і дуже уважно слухають. Багато літераторів наших бояться це слово використовувати, і коли пишуть свої закарпатські автори, пишуть свої тексти, і для карпатської такої якби достовірності вклинюють львівські діалекти, галицькі, шлях би тя трафів і так далі. Бо наші закарпатські ніби нікого не порозуміє на Україні, а вже галицький шлях, ото вже ніби всім відомо. То зовсім не так. Мова є, бесіда, вона є, вона живе, вона й буде жити. І мені дуже приємно, що маса молоді відгукується на цей текст. І на мої зустрічі приходить дуже багато молодих і ще більше дітей. От що діти вже йдуть, ну то мене то дуже тішить і дуже радує. В цьому році не дуже, казати, не дуже оптимістичний такий є настрій. Зимово, видите, яка в нас тепер погода. Зимового, якби такого новорічного настрою нема. Дуже коротко скажу таке побажання для нас усіх на наступний рік. Слова приємні новорічні, всі під ялинку говорять. Наприклад, завтра вже у січні настане Божа благодать. Бог Дух, Бог Син і Бог Отець. Являть з небес Господню милість, щоб на Україні на кінець в новому році все змінилось. Якась розумна голова нарешті наведе порядок. За сим веселого Різдва, веселих радісних колядок. От пенсіонерам ще можна побажати. На всі харчі зростають ціни, на хліб, капусту, на все-все. На 100 рецептів із Мівіни вам рік наступний принесе. Є для жінок одно бажання. У цей новий наступний рік найпротілесної кохання вас не забуде чоловік. Побажаю всім жінкам від Карпат до Криму, щоб завжди щастило вам в області інтиму. Ну, крем той політичний, це, считаємо його нашим.